проходив у місті Панівежі. Цей фестиваль мав назву «Ляльки на вулиці». Я на цей фестиваль возив своє шоу, таке з'єднане шоу. Це два шоу в одному, це кумедне ретро і пухнасте шоу. Після участі у цьому фестивалі я отримав досвід. Досвід того, як починати свій театр. Це по-перше. По-друге, це знайомство. Знайомство з різними театрами. Ще натхнення працювати далі над тим, щоб вдосконалити своє шоу, щоб зробити нові номери для свого шоу. Я вже рік як офіційно зареєстрований театр «Маріонеток Комплімент». Так, ця назва пішла від того, що те, що ложать в шляпу, ну, це не можна назвати платою за виступ. Я називаю це компліментом. Моєю першою лялькою, коли я прийшов до театру «Ляльок», це був оцей Крис, мімічна лялька. От. Це я якось так вчився робити ляльок. Ну, от згодом мене зацікавили саме маріонетки. Маріонетка, вона менш зв'язана з ляльководом. От, в цьому вона і цікава. Вона якби в стороні від ляльковода працює. Для мене це якась магія ляльки, тому що я сприймаю вагу, да, цю машинку, це як наша душа у долоні Творця, у долоні Бога. Це душа, це долонь Бога, а ці нитки – це наші якості, наші якості. Доброта, справедливість і так далі, і тому подібне. От. І якщо одна нитка відірветься, вже поведінка людини буде інша. Своєю творчості я хочу не тільки розважати, але й навчати. Навчати добру. Добра людина, яка має якісь знання, вона буде використовувати ці знання в доброму напрямку. Зла людина це буде робити ці знання, як інструмент буде використовувати в дуже поганому напрямку. Тому в першу чергу треба навчати добру.